Вітання усім, хто продовжує відстежувати парламентський ефір. І ми продовжуємо аналіз актуальної політичної ситуації. Далі поговоримо про міжнародну політику. З нами у студії керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, радий вас вітати. Вітаю вас. І дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Пане Олександре, власне, акцент на міжнародній політиці цього тижня був зроблений завдяки черговому етапу форуму «Україна-30». Стежили за ним чи ні, але от в цілому хочу запитати, наскільки Україна сьогодні коректно позиціонує себе у світі і наскільки ми правильно розставили пріоритетні завдання в зовнішній політиці? Ну, за форумом, безумовно, стежив. Там були важливі акценти, сказані щодо в контексті Кримської платформи майбутньої, тому що ми чекаємо, безумовно, цієї події, підтримки наших міжнародних партнерів в питанні деокупації Криму. Що стосується загалом ситуації, ну, мені здається, що щось відбувається, певні речі, і таке враження, що десь, не знаю, чи хтось в оточенні глави держави, чи хтось з його радників, чи в МЗС, чи найближчого оточення, чи може сам президент, таким чином формують зараз зовнішню громадську думку і зовнішню політику, що мені здається, яка йде нам більше в мінус. І яка нас позиціонує більше з негативного боку. Я поясню, чому. Ви про ту певну різкість? Так, про різкість, про інтерв'ю Axios німецьким виданням. І зараз воно ж продовжується. Колонку пана Данілова, да, для «Української правди». Чому? Давайте простежимо, що відбулося за кілька місяців попередньо. Росія накопичувала війська, поводила себе агресивно. Ну, для нас це не новина, ми це розуміємо, ворог такий, нам з цим жити. Але разом з тим, хіба хтось з західних партнерів відмовився від підтримки України? Хіба Сполучені Штати не сказали, що ми будемо підтримувати Україну? Хіба президент Байден не зателефонував Путіну, не сказав, що треба зняти оце напруження, і Росія почала потихеньку відводити війська? Наступний момент. Візити президента Байдена в Європу. Хіба не було підтверджено, що Україна буде членом НАТО? Це важлива заява. Насправді, не було вказано терміни, те, на чому ми наполягаємо, але було підтверджено. Тобто всі 30 держав-учасників Альянсу погодилися, що Україна стане членом НАТО. Це питання. Але дозвольте протиставити. «Північний потік-2», заяви французького президента щодо ефективності санкцій проти Росії. Ну, так, а це що, новина? Французів постійно йде дискусія, чи в німців. Тобто, ну, там постійно йдуть дискусії, і не один раз ми вже це чули про обмеження, але разом з тим санкції продовжили. І, до речі, так. І Росію не запросили на засідання з Європейським Союзом, з Європейською комісією. Тобто, по суті, треба дивитися, щодо «Північного потоку», я ще скажу, на те, що відбувалося, загалом, а зараз, подивіться, нарощення підтримки, я думаю, воно буде, спільні навчання, які зараз СІБРИС відбуваються, наймасштабніші, Україну так? залучають практично до всіх навчань НАТО, це означає взаємосумісність, це означає, що Україну вже починають розглядати як сферу своїх інтересів, як східний фланг НАТО, так, як ми хотіли. Тобто, насправді, і ще й президент Сполучених Штатів зателефонував президентові України і запросив його відвідати Вашингтон. Насправді, не відбулося нічого такого, що можна називати якоюсь фатальною. Щодо «Північного потоку-2». Ну, зрозуміло, що до цього все йшло, тому що в програмі президента Байдена було записано курс на зелену енергетику. Що це означає? Це означає, що поступову відмову від викопного палива повністю. Подивіться, зараз в Сполучених Штатах зупиняється будівництво нафтопроводів і газопроводів. Не тільки фактично там це обговорюється. Чому? І до чого це веде? Це веде до того, що якщо президент Трамп проводив іншу політику і казав, ми будемо видобувати газ у нас, сланиться це, і постачати скраплений газ в Європу, Сполучені Штати за Байдена цього сказати не можуть, бо він проти цього. І проти цього демократична партія, там серйозна в нього внутрішня опозиція. Вони не можуть цього дозволити. Відтак він не може сказати німцям, не будуйте, відмовтесь від «Північного потоку», ми вам щось дамо, бо він нічого не може дати взамін. Крім того, є ще й плюс цього, як би там не було, це відновлення єдності, фактично, яка руйнувалася попередні роки, трансатлантична, європейська, американська, і Захід стає більш таким монотоннішим, більш моноголосним, тобто він говорить в унісон. І європейці зараз підтримують Байдена багато в чому, тому з цього теж. Просто нам треба розуміти, що на нас на носі візити Вашингтон, Берлін. Треба готуватися, щоб там обговорювати конкретні предметні речі. Про, по-перше, збільшення військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами, це однозначно.
підтримка реформ і залучення України до ще більшого проведення навчань спільно з НАТО. І подальші наші кроки в цьому напрямку. Скажіть, а у Німеччині головне питання – це Північний потік і можливі компенсації Україні? То, про компенсації треба говорити, але і компенсації можуть бути різні. От я наведу приклад. Ми можемо сказати, дайте нам мільярд, дайте два, дайте три. Після 2024-2025 років, коли в нас закінчиться транзит, договір з Росією, нам треба буде фактично отримати ці кошти. А ми можемо поставити питання інакше. І сказати, до цього часу починайте прямі інвестиції в Україну. Будуйте у нас підприємства спільно з українськими або самостійно, заводи, щоб були українські працівники, соціальна інфраструктура, тут податки в бюджет, зарплати, прямі інвестиції. Завод автомобільних компаній є. А чому Німеччина це має зацікавити? Ну, тому що, по-перше, ми ринок, по-перше. По-друге, німців завжди цікавило і продовжує зараз цікавити Центральна Східна Європа. Вони інвестують величезні гроші в ту ж Румунію. Чому? Ну, це Європейський Союз, так. Але тобто ситуацію з Північним потоком ми як аргумент можемо використати. Звичайно, так, це, так тільки для прямі того, щоб інвестиції для того, щоб ми не проїли. І наступний момент – газотранспортна система. По-перше, це має бути збереження певних об'ємів транзиту, для того, щоб вона не перетворилася, як кажуть експерти, на металолом. І по-друге, німці ж обговорюють серйозно зараз програму водневу цю. І вони говорять в цьому контексті, що українська газотранспортна система може бути дуже важливою. Так давайте про це теж починати реальні дискусії. Ну, у нас різні були, от згадайте попередні роки. Ми говорили, у нас залишки запаси літію великі. Давайте збудуємо завод для виробництва електричних батарей для електрокарів. Популярно це? Ну це зараз трендове в світі і буде тільки наростати. Хороша ідея, хороша, на рівні ідеї залишилась. Зараз Водень, зараз багато інших перспективних проєктів, які далі ідеї не йдуть. І в цей же час, коли у нас говорять про те, що це щось утопічне, це нереальне, подивіться, в світі це будується, і ми вже фактично випадаємо з цієї конкурентної боротьби. Тому це про це з німцями теж актуально говорити. І з Німеччиною треба взяти, я думаю, таку важливу дипломатичну паузу. В якому сенсі? В них скоро вибори. От, до речі, скажіть, зустріч з Ангелою Меркель, які пророкують завершення політичної кар'єри, вона не формалізує зустріч з українським президентом? Чи все ж таки не важливо, з ким зустрічається, важливо де? Ні, ну чому? Це важливо, вона формалізує все-таки. Це важливий візит, тому що, ну як би там не було, Німеччина одна з провідних держав Європейського Союзу, лідер в своєму регіоні. Це надзвичайно важливо, символічно. Я би дуже не хотів, щоб ми фактично робили цей такий прощальний візит з пані Меркель тим, що будемо дорікати, говорити про те, що не зроблено, зосереджуватись на недоліках. Це вже фактично відходить в минуле. Це історія. І ми повинні подякувати і німцям, і пані Меркель за ту підтримку, за ці роки, які вони продовжують надавати Україні. Все-таки не треба забувати, попри весь скептицизм і попри весь скепсис, Німеччина – один із локомотивів санкцій проти Росії. Як би там не було, хто б там що не говорив про проросійськість окремих, і, до речі, це попри проросійськість окремих політиків, які там в наглядових радах, які там від «Газпрому» гроші отримують і тому подібне. Тому за це треба дійсно подякувати. Пані Меркель, вона багато докладала зусиль, робила для того, щоб, по-перше, Україна підписала угоду про асоціацію, по-друге, стримувати агресивні амбіції Путіна і допомагати нам у врегулюванні конфлікту. Багато чого не вдалося, але багато було і позитивних моментів, тому я би дуже не хотів, щоб цей візит він зосередився на якомусь негативі. У нас зараз, от зверніть увагу, у мене складається враження, що в нас в інформаційному просторі зараз відбувається спецоперація. Я думаю, що там ноги ростуть з Російської Федерації. В якому сенсі? Я поясню. Захід поганий, НАТО нас не візьмуть, в ЄС нас не візьмуть, від нас відмовляються. От ми прагнемо, ми вже такі класні, ми вже такі хороші. Вони від нас відмовляються, вони апатію викликати, розчарування в Заході, населення, розчарування так? В євроінтеграції. І тоді Росія буде просто чекати вигідний момент, коли сказати, слухайте, ми вас завжди вітаємо з вашою корупцією, бо в нас ще гірше, з вашим станом речей, бо в нас ще гірше. Тобто ми порозуміємося, давайте, наші олігархи порозуміються з вашими, у нас схеми однакові там працюють, схематоза цей. Тому це до того, що на настроях суспільства таким чином можна буде легше зіграти. Звичайно. Так? І я бачу, що певні люди сюди приїздять зараз навіть не внутрішньо, а і так званий ліберальний російський істеблішмент, який певні нотки вкидає, і багато хто інший. І до цього треба ставитись дуже обережно і відповідально, перевіряючи факти
А не говорячи про те, от я зараз дуже багато чую, хтось говорить про те, що Україна не буде в НАТО, нам сказали, що ПДЧ не буде. Стоп, я піднімаю офіційні документи, заяву після саміту НАТО, я слухаю, що сказав Столтенберг, генсек НАТО, я слухаю, що сказав президент Байден Сполучених Штатів і сказав, що буде Україна. Це вперше за останні роки така заява. Я не розумію, звідки беруться це. А це береться звідти якраз, щоби тому. Треба дуже обережно, треба розуміти, що коли ви хочете стати членом якогось клубу чи членом якоїсь організації, там є вимоги. Якщо ви не хочете цим вимогам відповідати, не ставайте. Якщо ж ви хочете, то давайте стандарти, давайте. Ну, якщо ж ви хочете, наприклад, піти в англійський джентльменський клуб, то ви маєте, мабуть, навчитися розмовляти як джентльмен і одягати краватку. Якщо це потрібно на засідання клубу, а не приходити в шортах там і так далі. Ну, це теж правила, це теж вимоги. І... Тобто ви вважаєте, що чіткий план, що робити, в нас є, так? Без того, що нам його визначать нам, чи формалізують? Послухайте, нам його чітко навіть в заяві описали. Ви ж подумаєте, от пам'ятаєте, коли у нас був державний секретар Сполучених Штатів Блінкен з візитом в травні? І президент України так сказав іронічно, ви дуже добре поінформовані про стан справ. Вони дуже добре поінформовані. І коли американці пишуть в заяві від НАТО судова реформа, реформа Служби безпеки, сектору безпеки, вони конкретно пишуть, яка галузь, яке що. І коли ми кажемо про те, що нам треба план, так от вам план, він неодноразово сказаний, будь ласка, давайте рухатися по цьому плану. Тобто я не бачу тут якихось, розумієте, нам треба дуже багато чого внутрішньо дійсно стимулювати, просувати в реформах, працювати. І потім, звичайно, ставити певні вимоги, коли дійсно ми дійдемо. Але ми ж не робимо це для Брюсселя, чи для Варшави, чи для Парижа, чи для Берліна. Ми ж це маємо зробити в першу чергу для нас. Ну, хіба погано, якщо у нас дійсно буде нормальна система правосуддя, гарантоване право власності, щоб не було ситуації оці такі, коли за квартири стріляються, як вчора було у нас в Голосіївському районі, так? Щоб не було, що землю забирають, чи урожай відбирають. Ну, зараз кажуть, земля іноземцям. Ну, я зовсім, вибачте, за це зараз не переживаю. Думаєте, в чергу стоять, коли бачать кадри, як приїздять одна бригада, даруйте на іншу і забирає урожай. Ну, з цим же треба навести лад, з цим треба навести якийсь порядок. У нас це має бути врегульовано і вирішено. Так кому від цього стане легше? Дійсно, пане Олександре, тут з вами не можна не погодитися. От до іншого напрямку, безпекового, от, зокрема, щодо ситуації на Донбасі. Останнім часом таке пожвавлення в заявах, певно, що після заяв, які ми почули з боку Російської Федерації, що вони вже не виключають можливості долучення Сполучених Штатів. От на вашу думку, наскільки висока ймовірність того, що Сполучені Штати в тій чи іншій формі вони долучаться до прямих перемовин по Донбасу? До речі, мені дуже подобається в цьому контексті, як уже президент і Офіс Президента скоригували певною мірою заяву. Я це вітаю. Чому? Тому що якщо раніше вони наполягали на тому, щоб США були безпосередньо учасники за столом перемовин, а зараз вони кажуть про те, що або в іншому форматі. Тобто це дуже правильно, бо якщо ми подивимося на досвід попередніх років, у нас був спецпредставник Державного департаменту Курт Волкер з питань України. Він зустрічався з Сурковим, фактично заступником глави адміністрації президента Росії на той час. Вони зустрічались в Білграді. Обговорювали конкретні пункти врегулювання конфлікту. Там їх було близько 30. Ці пункти погоджувались тоді з Україною. Не було ніяких підкилимних. Волкер приїздив в Київ, обговорював, їхав, він консультувався. Тобто я веду до того, що і в такому форматі, якщо зараз буде ініціатива президента Байдена чи Держдепартаменту відновити цю посаду, призначити фахову, професійно досвідчену людину, яка знає ситуацію в регіоні, я думаю, що від таких зустрічей теж будуть користь. І для суттєвого прогресу цього достатньо чи ні? Можливо, для суттєвого ні, але для певного так, абсолютно. Я думаю, що так. Тим більше Росія цього не відкидає. Тому я думаю, що не можна звужувати. Ми себе звужуємо, обмежуємо, коли ми кажемо тільки про нормандський формат. Але ж ми не забуваємо, що є й інші можуть бути формати, які, до речі, може бути дієвішим, тому що спосіб тиску, який може бути, так от дивіться, наприклад, навіть в Женеві, коли президент Байден і Путін зустрічалися, що обговорювалося, в тому числі Україна, вони не могли не обговорити Україну, ну не могли просто. Мінські домовленості. І після того ж були повідомлення спеціального представника, який високопоставлений співробітник адміністрації Байдена, не називали прізвище, але є така традиція, який журналістам пояснив позицію Байдена,
що вона відрізняється від бачення Росії по Мінським домовленостям. І фактично підтвердив, що безпекові пункти є пріоритетним. То це ще один союзник на нашу користь. Зрозуміло, що якби були за столом перемовин нормандському, це було б можливо краще. Хоча я вам скажу так, якщо це будуть певні паралельні процеси, які йдуть, можливо, від цього це теж буде непогано. І тому я думаю, що якщо зрушиться питання зі спеціальним представником, буде тісна взаємодія з Україною по цьому питанню, то я думаю, розраховую на те, що певний прогрес, він можливий. Хоча, знову ж таки, прогрес, в першу чергу, він який можливий? Якщо Росія фактично буде виконувати перші пункти Мінських угод, і це зрозуміло, і про це постійно говорять. Блінкен, коли приїздив в Київ в травні, він сказав, це були його слова, що треба тиснути на Росію, щоб вона виконувала Мінські угоди. Там не було, як у нас деякі наші, оті ж, даруйте, інформаційні провокатори, перекручують слова і починають говорити про те, що Сполучені Штати сказали, що Україна має виконувати Мінські угоди, альтернатив немає. Вони сказали, що Мінські угоди на порядку денному, але що треба натиснути на Росію, щоб а це, вибачте, зовсім інші речі. Це те, чого просимо ми. Тобто тут наші позиції абсолютно збігаються. Пане Олександре, а щодо анонсованої оборонної угоди, я так розумію, що по тим заявам, які робив і президент України, і його оточення, готується якийсь документ. Чим він кардинально може відрізнятися від того, що ми маємо зараз, і від тих бюджетів, які в Сполучених Штатах вже закладені? Дивіться, я думаю, що треба було б кинути всі зусилля і дійсно на отримання статусу основного союзника США поза НАТО. І це, в принципі, за це відповідає президент Сполучених Штатів, який може ініціювати це питання, і воно може протягом 2 місяців розглянути Конгрес і вирішити. Це немає, тим більше в Конгресі є підтримка, в принципі. Але я так розумію, що зараз це питання не буде ініційовано. Це теж, до речі, питання, чому? Чи ми не хочемо? Чи нас не хочуть, бо немає 100% довіри. Ну, вибачте, просто питання певні у американців, попри нашу підтримку, вони залишаються. Це і боротьба з олігархами, це і той список, а ми бачимо, що у нас поки що там подається деолігархізація як боротьба з паном Медведчуком, да, а інші задають питання Сполучені Штати, а як буде далі, а яким чином ви будете, а інші реформи, які довіра, і важлива безпекова довіра. Я так розумію, що і це принципово, що для американців і для британців викорінити у нас агентуру ворожу російську, яка може бути в наших секторах безпеки і на вищих ешелонах влади, це дуже велика проблема. І вони хочуть це побороти. Тому, якщо це питання не ініціюється, може бути оборонна угода, ну, яка хоча б певні пункти з цього статусу основного союзника поза членством НАТО гарантує, які? Основне – це доступ до технологій. Що дає цей статус? Це спільні оборонні військові розробки. Іншими словами, якщо в нас є такий статус чи така угода, ми можемо сказати, що давайте з нами спільно на КБЛУ чи на іншому підприємстві будемо виробляти щось, якусь озброєння. Або ви нам надасте технологію, яка дасть нам можливість це зробити самостійно. В рази збільшує військову допомогу. Тобто вона вже може обчислюватись не кількасот мільйонів доларів, а й кілька мільярдів доларів. Це величезне. Збільшує кількість контактів по військовій і безпековій сфері. Інформація розвідувального обмежувального характеру отримується, надається Сполученими Штатами повному обсязі. Це нам важливо. І багато інших речей. Якщо це можна зробити оборонною угодою, в чому в мене є певні сумніви, що цього всього можливо, це було б дуже добре. Якщо хоча б 1, 2, 3 з цих пунктів будуть досягнуті, це теж буде позитивно. Але предметно, я дуже наголошую на тому, що до таких візитів треба прораховувати кожну деталь. От вчора ми говорили по ситуації по бронемашинам для українського війська, чи для санітарних автомобілів. Є проблеми в КРАЗу, в інших. Ну, давайте поговоримо в рамках цієї угоди конкретно, як нам може Сполучені Штати допомогти налагоджувати чи постачати якісь комплектуючі для виробництва таких машин. І багато таких пунктів. Тобто предметно, виважено, прагматично і з увагою до деталей.
Ну, хочеться вірити, пане Олександре, що заяви президента про таку ретельну підготовку, що вони якраз таки і мають на увазі от саме таку предметну і дуже покрокову підготовку до цієї зустрічі. На жаль, не встигаємо обговорити більше, але дякуємо вам за такий докладний аналіз і ваші експертні оцінки. Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем парламентського ефіру. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі.